Президент Петро Порошенко попросив парламент не чіпати ФОПи і дати можливість малому та середньому бізнесу розвиватись і надалі. Водночас Міжнародний валютний фонд радить Україні скасувати єдиний податок і перейти на європейські норми їх сплати, сплачувати конкретні відсотки від конкретного прибутку. Яна займається приватним підприємством вже 3 роки. До цього працювала медсестрою в державній установі. Жінка хвилюється про те, як буде нарахована пенсія в подальшому. Раньше я работала на государственной основе и заработала как бы свой определенный стаж. Но когда я начала заниматься частным предпринимательством, тогда я начала задумываться, как же мне заработать свой стаж. У меня очень много знакомых и друзей в частном предпринимательстве. Мы в этом году узнали, что произошли изменения в этой сфере, в частном предпринимательстве. Вот. И хотелось бы узнать, какие это изменения, и чего они коснутся, и чего нам ожидать. Та найбільше питань викликає оподаткування. Як і скільки має сплачувати приватний підприємець? Недавно я обратилась в пенсионный фонд по поводу единого налога по упрощенной форме. Хотелось бы знать все конкретные нюансы по этому поводу. Купа документів, багатолюдні черги та багатоденні походи до реєстраційних служб та податкової. Вони теж значно ускладнюють життя фопівцям. Так как я очень занятой человек, я постоянно работаю, мне хотелось бы знать, где можно раздобыть информацию. В нашем мире сейчас очень много технологий и всего остального. Можно ли узнать об этом из интернета, чтобы не стоять в очередях и не тратить свое рабочее время? Нюансів щодо соціального забезпечення підприємців багато. Відповіді на складні питання почуємо від спеціаліста в ранковій студії. Я готова вже представити до вашої уваги спеціаліста. Ірина Аржаткіна, головний спеціаліст фінансово-економічного відділу Центрального об'єднаного управління Пенсійного фонду України міста Миколаєва Миколаївській області завітала до нашої ранкової студії. Доброго ранку. Отож, бачимо, що запитань дуже багато. Знаєте, у нас реформи, вони так видозмінюються одна за іншою, що ні ми, ні в даному випадку підприємці не встигаємо навіть зрозуміти, про що йде мова. Тому перше запитання, воно буде логічне. Скажіть, будь ласка, яким законом урегульовано пенсійне забезпечення саме фізичних осіб-підприємців? Я ще раз хочу уточнити, що зараз ми йдемо мову про ФОП, да? ФОПівці, фізична особа-підприємець. Ось перше запитання, воно саме таке. Ну, закон у нас залишається незмінним, це закон об обов'язковому державному пенсійному страхуванні. Угу. Ним регулюється і вихід на пенсію громадян-підприємців і, собственно, будь-яких інших громадян України. Угу. І таке, знаєте, наболіле питання, який же ж він то вік, коли мають громадяни виходити на пенсію? На сегодняшний момент возраст выхода на пенсию он одинаков для всех категорий, это 60 лет. Это касается и мужчин, и женщин. При получении человеком уже набытия в нем 60-летнего возраста он имеет право обратиться в пенсионный фонд, но существует еще небольшое условие. На сегодняшний момент он должен иметь 25 лет обязательного страхового стажа. Тобто ми маємо мати 25 років цього страхового стажу. Дивіться, пенсійна реформа, вона відбулася, як то кажуть, народилася, втілилася. Що змінилося саме щодо підприємців, да? От, у пенсійному забезпеченні підприємців? Тому що говорять, що нюансів там доволі багато. Що це таке? Про що нюансів сильно багато. И изменилось не только для предпринимателей, в принципе, для всех категорий граждан, потому что, допустим, до 2017 года страховой стаж составлял 15 лет, угу. А с 2018 года очень большой скачок, сразу же 25 лет. 25, 10 лет. Да, 10 лет – это, конечно, очень большой срок, поэтому на сегодняшний момент действительно государство так обратило на это внимание, чуть-чуть изменило, более лояльно отнеслось к предпринимателям, тем людям, которые самостоятельно себя обеспечивали работой, и получается, что если ты в 2018 году обратился в пенсионный фонд, чтобы именно определить, имеешь ли ты право на пенсию, значит, смотрят на то, что, значит, если у тебя уже наступил пенсионный возраст 60 лет, и есть 25 лет, значит, ты уже право на пенсию имеешь точно. Если, например, у тебя есть старые 15 лет, но нет 25, то ты выйдешь на пенсию уже только в 63 года. Еще дается 3 года чуть-чуть да, работать. И даже уже такой вопрос, что если уже, например, ну никак, только 15 лет, то на пенсию ты можешь выйти уже только в 65 лет. 65, тобто підвищуємо. Да, і саме такий вихід винайшли наші законодавці. Слухайте, ну а як заробити стаж приватному підприємцю? От, зокрема, живий приклад, ми бачимо Гриню, вона 10 років так пропрацювала медсестрою, а вже 3 роки приватний підприємець. І я думаю, вона не єдина, кого хвилює це запитання, як же заробити цей страховий стаж? От.
приватно? Ну, страховой стаж зарабатывается как бы всеми категориями граждан одинаково. Нужно делать отчисления в пенсионный фонд. И отчисления эти у нас идут от минимальной заработной платы. Давно уже идет привязка к минимальной заработной плате. И существует обязательный процент. 22% от минимальной заработной платы. И не меньше. Только в этом случае будет полным считаться месяц. На сегодняшний момент это составляет 819 гривен 6 копеек. Здесь 600 гривен, так? Было 400, ну, так как, соответственно, растет минимальная зарплата, даже на какой-то момент был пониженный процент отчислений, но, к сожалению, взнос с каждым годом растет. Да, на сегодняшний момент он такой. Зрозуміло, тобто хвилюватись не потрібно, стаж заробити, все це буде. А от я зараз зачитаю цитату, що з 1 січня 2012 року питання сплати внесків урегульовано про збір та облік єдиного внеску. Да? Є такий закон, скажіть. А до цього періоду по якому механізму сплачувалися внески до пенсійного фонду? І це якось впливало, може, на стаж підприємця чи ні? Ну, получается, да. До 2011 года при уплате предпринимателями, особенно те, кто были на упрощенной системе налогообложения, это единый или фиксированный патент, тогда были такие понятия, то, ну, в основном были люди единоналожники, грубо так говорим. В пенсионный фонд отчислялось 42% от суммы единого налога. Они платили его в налоговую, шло расщепление, 42%. Кожен підприємець, да. Єдине мав заплатити 42%. В зависимости, да, нет, в зависимости от вида деятельности он платил ставку единого податка, а уже от единого налога 42% отчислялось в пенсионный фонд. Но так как, опять же, существовало понятие минимальной заработной платы и существовал фиксированный страховой взнос, а эти 42% практически никогда не покрывали этот фиксированный страховой взнос. Поэтому начисление всегда осуществлялось пропорционально. Поэтому в основном даже при самом максимальном взносе на тот момент 200 гривен единого налога в пенсионный фонд поступало 84 гривны. А, допустим, минимальная заработная плата, отчисление тогда было 252 гривны. Получается, предпринимателю, ну, максимум 15-16 дней это максимально, а было и 2, и 3 дня. А для фиксированного патента был и один день стажа шло на тот момент. Поэтому, конечно, в этом плане предприниматели были, можно так сказать, что обижены. Ну, опять-таки, с 1 января 2018 года произошли изменения таким категориям. Это мы будем уже, как бы, может, смотреть в дальнейшем, но на сегодняшний момент, даже я довольно давно работаю в пенсионном фонде, я вижу, конечно, здесь им сделали такое, ну, как можно сказать, что послабление, по крайней мере, для того, чтобы ты имел право уже на начисление пенсии, ты приходишь, обращаешься к нам, и ему в трудовой стаж для, по крайней мере, определения права на пенсию начинают зачисляться периоды в тот момент, когда он стал предпринимателем. Единственное, для этого с 1 января 98 года там, по 2000 год нужно взять справку о том, что ты был предприниматель, и тогда тебе этот стаж просто, ну, как бы автоматом зачисляется. Еще раз, с какого року? С 1 января 98 года, да, по 30 июня 2000 года этот стаж зачисляется благодаря справке о том, что ты был предпринимателем. А уже с 1 июля 2000 года по 17 год стаж исчисляется хотя бы при условии оплаты ТБ хотя бы 1 гривны в пенсионный фонд, так как он хоть, мы уже говорили предварительно, чуть-чуть платил, что бы ты ни заплатил, этот стаж будет в автоматическом режиме для права на начисление пенсии будет засчитываться. Такие наймасштабнейшие зміни, а какие еще зміни торкнулися підприємців в цьому році? Я знаю, що до єдиного податку, там якісь розгрупування, перша, друга, третя група. У фіскальної служби существують 4 групи налогообложення, допустим, до 17-го року. Значить, перша група, вона тут була доволі многочисленна, значить, вона мала право платити, як на сьогоднішній момент називається, єдиний соціальний внесок в розмірі 50% від мінімальної заробітної плати. Ну, це була половина. На сьогоднішній момент це ограничення знято, всі категорії платять 800, ну, на сьогоднішній момент 819 гривень 6 копійок. 6 копійок, так. Да, ну, і фермерські господарства теж проплачують взноси в такому ж розмірі. Ну, то такі основні змінення. А хто не сплачує от єдиний цей внесок? Є такі категорії підприємців? Да, є такі категорії. Ліца, отримавши вже статус пенсіонера або інваліда, які отримують пособие государства, освобождаються від оплати взносу в пенсійний фонд. Угу. Я зрозуміла. А усі інші підприємці мають сплачувати і ніяких більше не можуть бути? Так як на сьогоднішній момент такі произошли змінення, і це в 2018 году потрібно 25 років стажу. А з кожним роком стаж буде увеличуватися на 1 год. І виходить, через 10 років треба буде вже 35 років стажу. Тому відступати, як говориться, нікуди. Тому сплачувати взноси в пенсійний фонд. Да, да. От школи вже треба одразу починати думати о своєму пенсійному забезпеченні. Слухайте, ну,
так цікаво, да, що от, дійсно від школи ми почнемо про це думати. І останнє запитання, я думаю, в сюжеті ми його почули. Чи є можливість від приватних підприємців контролювати, яке буде пенсійне забезпечення, яка буде пенсія через мережу інтернет? Тому що бачимо, що всі вони зайняті, що немає часу там ходити в чергах чи ні. Як бути в цьому випадку? Ну, безусловно, на сьогоднішній момент, в світі того, що інтернет зараз дуже великий, має розпространення, достатньо єдине, що прийти к нам в пенсійний фонд, одноразово це займає буквально 15 минут, треба мати з собою паспорт і код, зареєструватися. У нас є так називаємо веб-портал, якщо ти на ньому реєструєшся, отримуєш доступ в свій личний кабінет, і там можна просмотрети на сьогоднішній момент все, що ти набув на сьогодні, всі свої дані, все на сьогоднішній момент, весь стаж, то був ти оформлен, не був ти оформлен, офіційно, неофіційно, це все можна просмотрети в електронному виді. Це можна роз'яснити, показати, якщо ми прийдемо, і потім ми це можемо відконтролювати. Безусловно, так. Я зрозуміла, я вам дякую, я думаю, що все ж таки на найскладніші, на найосновніші питання відповіді ви почули. Кажуть, що полегшили у життя підприємцям. Не можемо від цього не радіти. Я нагадаю, що до нашої студії завітала Ірина Аршаткіна, головний спеціаліст фінансово-економічного відділу Центрального об'єднаного управління Пенсійного фонду міста Миколаєва. Я вам щиро дякую.